Перше – це закони війни. Широкомасштабна агресія розпочинається з повітряної операції. Мета повітряної операції – знищення системи ПВО противника, знищення його авіації. Проводиться ця операція путем нанесення ракетно-авіаційних ударів по аеродромам, средствам ПВО, пунктам управління. Вона довго тривала по часу. Друга позиція, що виходив я в прогнозі, це розуміння законів гібридної війни. Власне, закони гібридної війни, застосування, бачення директивне російського військово-політичного керівництва, застосування Збройних сил відбувається на кінцевому етапі агресії з використанням активно діючого фронту на території країни жертви. І цей активно діючий фронт створюється опозицією внутрішньою, яку створює агресор, і силами спеціальних операцій. Так вони бачать в теорії свої погляди на війну. І так я оцінював ситуацію весною. Пройшло півроку. Зараз я оцінюю, що агресія можлива. Все-таки я вважаю, що вона маловірогідна, але вона можлива. На цю думку, що вона можлива, мене наштовхує позиція наших партнерів, які відверто кажуть про цю загрозу. Весною цього не було. Я думаю, що вони обладають інформацією, яка дозволяє їм сказати, що агресія дуже і дуже вірогідна. Позиція Путіна. Він переконався, що позиція Заходу підтримки України не зменшилася. І він стоїть перед вибором. Три варіанти. Перший варіант – лишить все так, як є. З кожним днем Україна стає все сильнішою. І якщо зараз дуже складно провести агресію і завоювати Україну, то через місяць, через півроку, через рік це стане все складніше і складніше, а в якийсь момент просто неможливо. Другий варіант – зматувати удочки і виходить з Донбасу. Його загризуть там собственноручно вирощені там ці кадри, яких він виростив в себе в Росії за те, що він програв війну. І третій варіант – спробувати розрубати Гордієв узел мечом шляхом відкритої широкої інтервенції. Дуже небезпечно, якщо одна сторона, противник, випереджає іншу сторону в стратегічному розгортанні. Якщо це відбувається і стоять готові для наступу групування на наших кордонах, до речі, 200 кілометрів – це якраз то відстань, де вони повинні стояти. Далі вони переміщуються в вихідні райони для наступу біля кордону і через сутки переходять в наступ. Так пише, значить, статути, директиви і так далі, основи застосування Збройних сил. Це якраз не треба заспокоювати, що вони нібито далеко стоять. Це суточний переход. Так воно повинно бути. Так от, якщо ми допустимо, що він випередить нас в стратегічному розгортанні, ми створюємо передумови для нього, для проведення операції «Бліцкріга». Путем нанесення потужних ударів, використовуючи непідготовлені Збройних сил, вирішити питання, які він перед собою ставить.